Говорить стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І з вами радіожурналіст Галина Данильців. Минулого тижня у Стрию відбулася непересічна для всієї України і цілого музичного світу подія – шостий всеукраїнський конкурс юних піаністів імені Нестора Нежанківського. Проведення конкурсу юних піаністів у нашому місті є одним з важливих моментів вшанування пам'яті відомого митця. Започатковано конкурс у 1992 році при підтримці міської влади з ініціативи викладачів фортепіанного відділу та тодішнього директора школи, а нині начальника відділу культури міськвиконкому Богдана Бойка. А метою конкурсу було і залишається виявлення та підтримка обдарованої молоді, вихованців шкіл естетичного виховання, розповсюдження досвіду роботи провідних викладачів та пропагування творів українських композиторів. Починаючи з 1997 року, конкурс отримав статус всеукраїнського і проводиться кожні три роки. Цьогорічний шостий всеукраїнський конкурс юних піаністів імені Нестора Нежанківського серед учнів дитячих мистецьких закладів урочисто розпочав свою роботу 20 травня. Відбулося жеребкування учасників. Упродовж наступних двох днів відбулося прослуховування конкурсних програм. А 23 травня пройшло урочисте закриття конкурсу з оголошенням та нагородженням призерів. Як ми вже повідомляли, шостий всеукраїнський конкурс юних піаністів імені Нестора Нежанківського відбувся на базі Стрийської дитячої музичної школи імені Остапа Нежанківського і був приурочений її сторіччю, яке школа буде відзначати у червні цього року. Це школа, історія якої сягає початку ХХ століття, що має дуже давні і добрі традиції, адже була з 1913 року першою філією Вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка, яку, згідно з офіційними документами, у грудні 1939 року було переоформлено в музичне училище та дитячу музичну школу. 2013-й – це рік Остапа Нежанківського. Виповнюється 150 років від дня його народження. Цьогоріч минає 120 років від дня народження Нестора Нежанківського. Отож, перший день конкурсу. Його почесних гостей та учасників вітає славне галицьке місто Стрий, яке дало Україні багато визначних громадсько-політичних діячів та діячів культури – Євгена Олесницького, Олексу Бобикевича, Степана Бандеру, Степана Охримовича, театральних та музичних діячів – Іванну Біберович, Остапа Нежанківського, Нестора Нежанківського, Богдана Весоловського та багато інших. Стрияни горді з того, що вчителями Стрийської дитячої музичної школи імені Остапа Нежанківського були відомі композитори Станіслав Людкевич, Микола Колеса, Анатолій Кос-Анатольський, Нестор Нежанківський, Зиновій Лисько, відома піаністка Галя Левицька, а випускниками школи були митці світової слави Марта Кравців-Барабаш, Марта Кокольська, Яреба Скібінський, Зенон Дашак, Тарас Микитка, Артур Микитка та багато-багато інших. Це непересічна подія не тільки для нашого міста, а й для всіх музикантів, для всієї артистичної молоді, бажаючої навчатися і досягти вершин мистецтва, для всієї нашої України. Ми тішимося, що цей рік –
У Львівській області оголошено роком пам'яті Остапа Нежанківського. Є багато проєктів з увічнення пам'яті Остапа і Нестора Нежанківських та популяризації їхньої біографії і їхньої творчості. Планується навіть випуск солідного видання, яке б розповідало про всю родину Нежанківських, про їхні заслуги перед нашою культурою, мистецтвом і взагалі Україною, підкреслила, вітаючи присутніх, заступник міського голови та співголова оргкомітету конкурсу Таїсія Гайдукевич. Вона передала вітання учасникам конкурсу від імені міського голови та від імені всієї міської влади і побажала успіхів та оптимізму усім, хто бере участь в конкурсі. Далі на сцену запрошуються почесні гості та члени журі, знані музиканти, викладачі мистецьких вузів України. Цього разу майстерність юних піаністів оцінюють народний артист України, член-кореспондент Академії наук України, професор, ректор Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка, кандидат мистецтвознавства Ігор Пилатюк, голова журі. Заслужений артист України, лауреат міжнародних конкурсів, лауреат премії імені Ревуцького, професор, завідувач кафедри спеціального фортепіано цієї ж академії Йожеф Єрмінь, заступник голови журі. Доцент кафедри музикознавства Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка Уляна Молчко, секретар журі. Професор кафедри спеціального фортепіано Одеської державної консерваторії імені Нежданової, кандидат педагогічних наук В'ячеслав Дашковський. Заслужений артист України, виконуючий обов'язки професора кафедри спеціального фортепіано Національної музичної академії України імені Чайковського Юрій Кот, кандидат мистецтвознавства, доцент Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка Олена Пилатюк. Свої вітання адресували конкурсантам заступник начальника управління культури облдержадміністрації Орест Малець, заступник голови журі конкурсу Йожеф Єрмінь, професор Львівської національної музичної академії Марія Крушельницька. По-особливому схвилював виступ гості зі Швейцарії, дружини нині покійного соліста Женевської опери Олега Несторовича Нежанківського, пані Зої Нежанківської. Уже четверте покоління родини, мовила вона, виховується на музиці Нестора Нежанківського, а мала Наталя виграє на фортепіано коломийки свого дідуся Нестора. Обоє онуків народилися на чужині, але обоє розмовляють українською мовою. Омелян Нежанківський, брат Остапа Нежанківського, від кінця Першої світової війни жив у Швейцарії, де здобув славу віртуозного піаніста, органіста, відомого композитора і педагога. Пані Зоя привітала юних виконавців, які продовжують музичні традиції Остапа і Нестора Нежанківських, а також пообіцяла, що сімейний архів родини Нежанківських, зібраний за кордоном, буде передано в кімнату музею Остапа і Нестора Нежанківських, який розміщений у Стрийській дитячій музичній школі. Від імені конкурсу на могили композиторів Остапа та Нестора Нежанківських були покладені квіти. Цю місію було доручено лауреатам попереднього, 5-го всеукраїнського конкурсу юних піаністів імені Нестора Нежанківського Ярославу Мішку, Юлії Крилатовій-Гринчишин та учасникам цьогорічного конкурсу Анні Ковальчук і Ігорю Когуту. А далі звучала музика. Фортепіанні твори виконували лауреати попередніх конкурсів. Випускник Дрогобицького державного музичного училища Мішко, студентка Львівської національної музичної академії Юлія Крилатова-Гринчишин, а також члени журі. З жеребкування учасників розпочався, власне, сам конкурс, робота якого тривала 2 дні. Упродовж цих 2 днів у залі міського будинку культури звучала фортепіанна музика.
Після закінчення виступів усіх конкурсантів відбулася своєрідна прес-конференція. Учасники цьогорічного конкурсу, їх викладачі, а також представники місцевих засобів масової інформації мали нагоду безпосередньо поспілкуватися з членами журі, почути їх оцінку виступів юних піаністів, побажання та рекомендації. Звісно, це передусім було цікаво і юним виконавцям, і викладачам музики. Заступник голови журі, професор, завідувач кафедри Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка Йожеф Єрмінь наголосив, що на цьогорічному конкурсі було багато цікавих виступів юних музикантів, які за умови подальшої постійної праці стануть перспективними піаністами. Особливі надії покладалися на учасників старшої вікової групи, але вони дещо розчарували членів журі. Можливо, причиною був невдалий підбір репертуару, його складність. Тому, зазначив пан Єрмінь, репертуарна політика повинна бути виваженою. В'ячеслав Дашковський, професор кафедри спеціального фортепіано Одеської державної консерваторії імені Нежданової, був членом журі усіх шести конкурсів імені Нежанківського і щоразу щасливий побувати у Стрию. Він зосередив увагу присутніх на певних моментах теорії техніки гри на фортепіано, необхідності проведення семінарів для викладачів дитячих мистецьких закладів щодо їх професійного зростання, уникнення певних помилок. А такі музичні конкурси є стимулом і для учнів, і для педагогів. Про це говорив і виконуючий обов'язки професора кафедри спеціального фортепіано Національної музичної академії України імені Чайковського Юрій Кот. «Потрібно їздити на музичні конкурси», – сказав він, звертаючись до конкурсантів. «Ніколи не засмучуйтеся, коли не зайняли призового місця, бо конкурси – це велика і в той же час найкраща школа для початкуючих і не тільки для музикантів». Доцент кафедри музикознавства Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка Уляна Молчко зазначила, що в оцінюванні виступів конкурсантів у членів журі розбіжностей не було. Необхідно і надалі займатися відродженням творчості Нестора Нежанківського, нотний матеріал якої з'явився лише на початку 90-х років минулого століття, знайомити з нею усю нашу країну. Особливість стрийського конкурсу полягає у тому, що він чи не єдиний в країні проводиться на базі звичайної дитячої музичної школи. І треба віддати належне цьому колективу, його керівництву, бо щоразу конкурс проводиться на відповідному рівні. Директор школи Богдан Кость на прес-конференції повідомив, що кожен учасник цьогорічного конкурсу та їх викладачі отримають у подарунок збірник творів Нестора Нежанківського з усіма анотаціями, який був виданий вперше у 1934-35 роках Союзом українських професійних музик. Прозвучала пропозиція про проведення у рамках наступного, 7-го конкурсу юних піаністів імені Нестора Нежанківського майстер-класів знаних музикантів, викладачів музичних вишів, які будуть гостями та членами журі. Останній день конкурсу для його учасників і гостей розпочався з перегляду документального фільму про Остапа Нежанківського «Священник-молочар-музика». Згодом відбулося урочисте закриття. Заступник голови журі конкурсу Йожеф Єрмінь зазначив, що цьогорічний конкурс відкрив багато творчих дітей. У мистецьких конкурсах немає переможених, а участь у таких конкурсах – це вже перемога, бо не просто підготувати значиму конкурсну програму. Цю тему продовжили начальник відділу культури міськвиконкому Богдан Бойко, поет, публіцист, член Національної спілки письменників України Віктор Романюк, який прочитав власного вірша, присвяченого Нестору Нежанківському. Усім членам журі Віктор Романюк подарував двотомник «Стрийщина». І ось урочиста мить оголошення та нагородження переможців. Нагороди, грамоти, дипломи і подарунки вручили Йожеф Єрмінь та Юрій Карпінський, представник благодійної організації «Фонд Карпінських», генерального спонсора конкурсу. У молодшій віковій групі грамотами конкурсу нагороджені Кирил Сєдін та Поліна Токарчук з міста Кам'янця-Подільського, стриянин Ростислав Мих, Юліта Емілія Недзельська-Джу,
Попи та Володимир Михайлович Сокаля нагороджені дипломами конкурсу. Диплом третього ступеня вибороли Ангеліна Даценюк з Острога Рівненської області, яка ще й отримала перемогу у номінації «Надія». Олександр Міхін з Миколаєва та стріянка Анна Ковальчук. Диплом першого ступеня вручено Соломії Саламанюк з Бучача Тернопільської області. Вона отримала і диплом за краще виконання твору Нестора Нежанківського у цій віковій категорії. Грамотами за участь у конкурсі у середній віковій групі відзначені Бернадет Барна з Вишкова Закарпатської області, Ярина Галай з Золочева, Софія Квас зі Стрия, Віолета Коваленко з Дрогобича, Богдан Фера з Тячева Закарпатської області, Ірина Маркович з Трускавця, відзначена дипломом конкурсу. Диплом третього ступеня та диплом за краще виконання твору Нестора Нежанківського отримала стриянка Софія Латик. Ще один стриянин Ігор Когут нагороджений дипломом другого ступеня. Таку ж нагороду отримав і Ярослав Петрінець з Жидачева. У старшій віковій групі грамоти за участь у конкурсі отримали стриянка Регіна Вакс, Христина Качак з Калуша Франківської області, Ольга Пашко з Нового Роздола, Інна Шковелюк з Луцька, Наталія Мещишин зі Львова, диплом конкурсу. Володарем диплому третього ступеня стала Христина Барцінковська з Бучача Тернопільської області. Диплом другого ступеня виборола Валерія Шапіро зі Львова. В ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Вашій увазі повідомлення. В програму святкування Дня міста Стрия 2013 вкралася одруківка. У суботу 1 червня 2013 року чемпіонат України з футболу «Скала Стрий» Нива Тернопіль на стадіоні «Сокіл» пройде не о 12-й годині, як вказано у програмці, а о 17-й годині. Отож, чемпіонат України з футболу «Скала Стрий» Нива Тернопіль на стадіоні «Сокіл» 1 червня у суботу пройде о 17-й годині. Детально про програму святкування Дня міста Стрия, цікаві акценти та родзинки свята слухайте у нашій наступній радіопередачі завтра у п'ятницю 31 травня о 10 годині 30 хвилин в інтерв'ю з заступником міського голови Таїсією Гайдукевич. А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Нагадаю, що ви слухали міську студію радіомовлення «Голос Стрия». З вами була радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!